Готуйтесь до заторів. Вже цими вихідними у Франківську таки обмежать рух автомобільного транспорту на вулиці Надрічній. Наразі підрядники перекриють лише дві смуги, інші ж дві залишаться проїзними. І як альтернативу пропонують об'їзд по старій частині вулиці. У нас зараз проходить винос мереж, по новій Надрічній йде газопровід у нас високого тиску діаметром 500. І щоб ми винесли ці мережі, подальшому на новій Надрічній у нас ще будуть опори, розв'язки, які з'їзд з моста і виїзд з моста прямо на вулиці Надрічній. Тому ми змушені її перекривати тимчасово зараз. У нас вже є схема погоджена організація дорожнього руху поліції, і зараз підрядна організація комплектує всі відповідні знаки і світловідбиваючі конструкції. Ми будемо перекривати частину вулиці Надрічної. При хороших погодних умовах ми заасфальтуємо ще один шар, дамо по старій Надрічній і пустимо ще рух по старій Надрічній. Зараз поки що тимчасово буде рух транспорту по новій Надрічній по двох смугах, одну і другу сторону. Через два місяці, прогнозує міський голова, на даній ділянці дороги рух доведеться обмежити повністю, тож уже нині закликає мешканців звикати до змін та обирати інші дороги. І навіть дає доручення розмістити в місті попереджувальні банери про затори та перекриття. Наголошує, такий крок вимушений, тим паче гроші на продовження будівництва мосту є. Ми сьогодні маємо кошти для того, щоб проводити ці роботи. Є обіцянка з державного бюджету, що буде фінансуватися. Є закладено з міського бюджету 100 мільйонів гривень. Тому роботи, ми в принципі про це казали, про те, що буде такий період часу, що ми змушені будемо Надрічну перекрити для будівництва розв'язки. Якраз цей час наступив. Ми заклали 100 мільйонів, минулого року ми 100 мільйонів отримали з державного бюджету. Ну і очікуємо цього року ще з державного бюджету 300 мільйонів гривень на будівництво розв'язки і добудови моста на Пасічну. Перекрита Надрічна буде, допоки цілком не завершать проєкт будівництва розв'язки. Відкрити рух транспорту по новому мосту підрядники обіцяють наприкінці року. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.